Радий вітати Сергія Якубовського, нашого співрозмовника, доктора економічних наук. Економічний дайджест повертається на репортер. Я думаю, що наша традиція вам до вподоби. Сергій Олексійович, вітаю. Доброго ранку. Віталій, доброго ранку. І я дуже радий, що ви повертаєтесь, тому що ваші передачі завжди були і актуальними, і професійними. Тому я думаю, що суспільство чекало ваше повернення. Будемо розповсюджувати. Отже, Сергій Олексійович. Питання актуальне, я думав, з чого почати, і тут же саме життя дає нам привіди. Нещодавно з'явилася інформація, і всі ЗМІ вже її, так би мовити, пушать. Це, так би мовити, тисяча від президента. Ми десь це вже проходили, і не один раз, як то кажуть, колесо крутиться. Чи економічна новина це, чи може політична? Як ви вважаєте, Сергій Олексійовичу? І що за цим стоїть? Ну, я думаю, що тут можна назвати цю новину політичною, економічною, та вона все ж таки дещо несподівана. Чому? Тому що, ну, знаєте, з одного боку, держава вимушена піднімати податки, причому це зроблено дуже несподівано для всіх, ну, для всіх, тобто для більшості населення. Експерти розуміли наприкінці 2023 року, коли приймався бюджет, що там є величезна діра десь на 500-600 мільярдів гривень саме з фінансування Збройних сил України. Тому я про це казав. Ну, несподівано, чому так було зроблено. Я до сих пор і зараз не розумію, навіщо було це зроблено. Може, так вважали, що буде краще виглядати бюджет для світової спільноти, а потім гроші дадуть. Ну, дійсно, дійсно, коли стало зрозуміло, що грошей нема, то десь 90% цієї суми буде запозичено. Але все ж таки 10%, там десь 50-55 мільярдів буде зібрано з людей, з бізнесу, тричі зріс військовий збір і розширено коло підприємців, які мають сплачувати. І під час цієї такої несподіванки, неприємної для економіки, виявилось, що десь є 30-40 мільярдів гривень, які не потрібні Збройним силам України, а саме потрібні президенту для того, щоб якось допомогти людям. Але якби це мова йшла, наприклад, про інвалідів, які отримали інвалідність, справжню інвалідність під час протидії агресії чи вимушеним переселенцям, я думаю, це б суспільство сприйняло. І бізнес теж позитивно. Тобто, да, треба допомагати тим, кому потрібно допомагати. Але коли мова йде про всіх, навіть про тих, хто отримує величезну заробітну платню від держави. Ви знаєте, що, на жаль, у нас не було ніяких скорочень тих заробітних плат, які були встановлені до війни і залишила держава для тих, хто поруч з нею. І навіть ці люди, які отримують сотні тисяч гривень на місяць, теж додатково отримують цю тисячу. Ну, це незрозумілий крок. І тому я думаю, що немає серед експертів тих, хто підтримав цю ідею і цю пропозицію. І таким чином ми можемо казати, що це такий десь політичний крок. Ну, я коли почув від вас таке, що виявилось, що гроші армії не потрібні, ну це дивина. Ми бачимо, скільки новин про збори. Ці новини, ці меседжі в соціальних мережах, їх кількість не зменшується. Військо потребує дронів, автівок, чого тільки не потребує. А виявляється, у нас є тут 30-40 зайвих, так, мільярдів. Ну це нонсенс, як на мій погляд, на експертний погляд. Так, я з вами погоджуюсь, і головне, що, знаєте, тут порушена логіка державного управління, тому що у нас все ж таки економічними питаннями має займатися уряд. Є закон про державний бюджет, тобто президент каже: ну, от я вирішив, і є закон, але я вирішив. І робіть, що хочете, але ви маєте виконати мою цю вимогу. Тобто тут не мав права навіть за Конституцією Президент робити такі пропозиції. Так, да, він є верховним главнокомандуючим у цій
площині, він має право і приймати рішення. Але з точки зору регулювання економіки, виконання бюджету, ніяких прав немає. Він, як будь-інший громадянин України, має виконувати закон про державний бюджет, де ці гроші не передбачені. Тому тут дійсно це виглядає також як і порушення закону про державний бюджет, що несподівано, особливо наприкінці року, коли завжди шукають гроші, щоб закрити найбільш такі болючі питання. Тим більше, що ми знаємо, що ситуація не завжди розвивається так, як ми хотіли на фронті. Потрібні гроші на додаткові укріплення. Тут ці гроші чомусь використовуються на таку все ж таки популістку, я би не сказав політичну, а більш популістку ідею, пропозицію президента. Але як би не прикро було проговорювати це в господарстві, і ця тисяча знадобиться, тому що ми бачимо, як стрімко іде, що не скажу, що несподівано, але стрімко зростає ціну. Ну, ціни на все. Тому що заходиш там в магазин, там на ринок, там одна картина. Приходиш за тиждень, інша картина. І тут розумієш, ну так, можливо, з точки зору бюджетоутворення це не зовсім правильно, популістично, політично, але. Ми ж їх витратимо, тому що ми бачимо цю тенденцію не досить приємну для споживачів. Ну, ви знаєте, от ця тисяча, я не думаю, що вона вплине на Я рівень згідний. життя більшості українців. Так, є бідні люди, я тут вже казав, що їм треба допомагати. Але все ж таки, ви ж розумієте, коли там ціни інколи зростають там, на 10%, то ця тисяча, вона на що не вплине. Ціни зросли завдяки тому, що змінилась податкова система. Це протирічить бюджетному кодексу України. Чому? Тому що підприємці вони мають плани, і державні підприємства. А коли під час фінансового року збільшуються податки, то деякі підприємства і підприємці вони були вимушені підвищити ціни, тому що є, знаєте, угоди між працівником та роботодавцями. І якщо несподівано під час дії цієї угоди зростають податки, тобто працівник отримує менше заробітну платню, то підприємець може навіть повинен збільшити відрахування на заробітну плату, щоб підтримати цю людину. Тобто це зрозуміло. Тому тут зростання цін, воно викликано збільшенням податків. Але якщо це збільшення податків, воно додасть оці 30-40 мільярдів, які будуть витрачені на такі незрозумілі цілі, то тоді і зростання цін воно буде обумовлено саме цими 30-40 мільярдами, які президент хоче виплатити населенню. Тоді постраждають всі і на більшу суму, чим ця тисяча, яку люди можуть отримати. Ще одне важливе питання, яке хотів би поставити. Ми багато чуємо від наших можновладців, від влади, від чиновників, що ми багато в чому залежні в питання виплат заробітних плат в нашому бюджетному сектору, також лікарям, вчителям і іншим від допомоги західних партнерів. А на якому рівні зараз відбувалася допомога? Тому що ми знаємо, що верхівка айсберга – це допомога військова. Там мільярди, мільйони там попросили, там допомогли. Дякуємо. Але ось щодо цей сектор фінансової західної допомоги, який був спрямований саме на те, щоб підтримувати наші важливі сектори економіки. Знаєте, тут ситуація суттєво змінилась. Вона почала змінюватися у 2023 році, тому що у 2022 році так допомагали і військовим, і І всім цивільним. іншим. І у структурі цієї допомоги це десь 40-50 мільярдів доларів. Саме допомога була дві третини, там десь 28-29 мільярдів доларів. І це було добре для країни. Чому? Тому що допомогу не треба повертати. Але вже з 2023 року частка кредитів стала більшою, ніж допомога. Тобто у 2023 році десь одна третина грошей, які були отримані в Україні, це допомога, а дві третини це кредити, які
потім потрібно віддавати. Наприклад, з МВФ така цікава ситуація, що ми отримуємо нові транші, але ми маємо віддати у 2024 році більше, ніж ми отримуємо від МВФ, тому що треба повертати попередні борги. Тому і зараз, у 2024 році, ситуація вона ще погіршилася. Я думаю, що десь вже 70% того, що отримує Україна, це саме кредити. Наприклад, Сполучені Штати, коли от вони десь у квітні прийняли рішення про виділення 60 мільярдів доларів Україні, вони чітко підкреслили, що якщо це зброя, то так, це безкоштовно. Вони підтримують війну проти Росії, це безкоштовно. Але якщо це гроші, які Україна буде використовувати у бюджеті, саме там на соціальну сферу, то це кредит. Да, це пільговий кредит, да, потім можна буде його скасувати, але це саме кредит. Тому навіть на виплати в соціальній сфері, заробітної плати, ми отримуємо не допомогу, це кредити. Кредити, і от зі структурою цього, як вже я сказав, ситуація погіршить. Тому ми вже у цьому році отримуємо ситуацію, коли державний борг України перевищить 100% валового внутрішнього продукту, і це погано, тому що вже наступного року ми ще більше грошей будемо забирати з соціальної сфери на виплату відсотків по цим боргам. Тому ми знаходимося в дуже-дуже поганій ситуації, тому що саме борги зростають, і частка бюджету на їх виплати теж буде постійно зростати. Тому ми маємо просити про більші гроші. Це будуть кредити, тобто це буде збільшувати боргове навантаження, і з цієї ситуації треба починати її обговорювати і щось робити, тому що інакше потім буде там 120-150% боргу до ВВП, і яким чином потім розраховувати зі світом, питання відкрите. Також питання, яке хвилює наших людей. Я не знаю, наскільки залежить від цього питання їх життя, але ви знаєте, все одно обговорюють, щось побоюються, щось прогнозують. Це курс долара, курс євро, ну, звичайно, курс долара до гривні. Останні часи, останні там, можливо, там, давайте скажу, місяці більш-менш стабілізувала ситуація, але дуже багато і експертних, і псевдоекспертних думок, що ось готуйтеся. Там буде 50, там 55, в бюджет теж щось заклали. Але ж питання не тільки в цифрах, а наскільки це вплине суттєво на життя. І так, життя, як то кажуть, там не солодкі, розуміємо, живемо там військовий час, все маємо розуміти, тому що у нас тут більш-менш спокійно, ми не на нулі, не на фронті, ніяк наші військові, їх там життя там просто пекло. Але все одно, як ці доларові метаморфози вплинуть на життя пересічних українців. Такі ще залишились пересічні українці. Ви праві, що зараз валютний курс відносно стабільний. Але, на жаль, головна проблема зараз в Україні це те, що ті норми Конституції, які мали б ситуацію тримати в стабільному руслі, вони порушуються. От ви почали з цієї тисячі, да? Тобто, скоріш за все, грошей нема, просто будуть надруковані державні цінні папери і потім надруковані гривні. Тобто, коли є якісь там прогнози того ж Національного банку, а потім виявляється, що 30-40 мільярдів будуть надруковані, то ви розумієте, що потім всі гроші повернуться на валютний ринок і буде додатковий попит на іноземну валюту. Тому спрогнозувати щось дуже важко. Але те, що ситуація буде погіршуватись, це однозначно. Чому? Тому що золотовалютні резерви Національного банку вони скорочуються. І ще раз кажу, є певні дії, які не завжди вони навіть обговорюються з нашими партнерами. Я впевнений, що президент не обговорював цю додаткову тисячу з Міжнародним валютним фондом, як і деякі військові дії. Там, наприклад, на Курщині теж американці були дуже здивовані цим діям. Тобто тут в різних сферах, коли є авторитарне правління,
ця форма буває ефективною, якщо криза. Але якщо вона постійно використовується, коли там декілька людей незрозумілих чинників інколи приймають рішення, то це от може бути таким додатковим фактором, який впливає на інфляцію і на валютний курс. Тому ми не знаємо, які там ще ідеї є на наступний рік, але це все негативно впливає на валютний курс. Тому, ну, якщо є вільні гроші у гривні, то може чи їх треба зараз віддати тим, хто захищає нашу батьківщину, чи якщо щось залишиться для себе, то можна вкласти в наземну валюту, тому що я впевнений, що ситуація на валютному ринку не стане кращою, а скоріш за все, ми побачимо у 2025 році, чи навіть наприкінці 2024 року, певну девальвацію національної валюти. Будемо спостерігати і розуміємо, що всі ці проблеми вони не на рівному місці. Це пов'язано з війною. Так, можливо, можна було діяти там трохи ефективніше, краще, але якби не події, які нас спіткають з лютого 22-го року, говорили б трошки про інше. Я так на це бачу, Сергій Олексійович. Так, Віталій, але ми чекаємо того, що відбудеться 5 листопада у Сполучених Штатах, тому що ця подія вплине і на валютний курс гривні теж. Тобто, якщо переможе Трамп, Ну, то ось давайте про це вірогідність девальвації поговоримо після гривні 5 листопада. збільшиться дуже суттєво. Коли ми будемо знати результати, ми окремо присвятимо наш наступний економічний дайджест. Дякую вам, Сергій Олексійович. Сергій Якубовський був з нами. Хорошого дня і щоб все у нас було добре. Дякую вам. Дякую вам, Віталій.